ексклюзивно у «Моя Профешн». Девушка-блонда дізнається про все з життя неангела Вікторії. Стащили, грубо говоря, просто украли стакани. Підбере дієві вправи для тонкої талії. Я хочу бути грушкою, я хочу бути пісочні часи. Розкриє секрет ідеальних брів. Знайде вражаючі капелюшки для незабутнього відпочинку. Зоя Рубінштейн. А ще спробує намалювати власну мрію. Та останній поїзд в вагоні. Ні, лучше не треба ще раз об цьому напоминати. У вівторок о 20:10 тільки на М1.